З оперативної інформації починаємо. Нагадаю, сьогодні росіяни вдарили по Харкові сьогодні в день. І ось Ігор Терехов, мер Харкова, повідомив про ще один удар, який прийшовся тепер по центральному парку. Нагадаю, до цього росіяни вдарили по торговельному центру. Що стосується останнього удару, то інформація щодо постраждалих та руйнувань уточнюється. Тим часом з приводу попереднього удару з'явилась реакція президента України Володимира Зеленського. Пише таке, цитую, далі. Росія нанесла черговий жорстокий удар по нашому Харкову, по будівельному гіпермаркету. В суботу просто посеред дня. Станом на зараз відомо, що в гіпермаркеті могли перебувати понад 200 людей. Усі служби вже на місці, надають допомогу, рятують людей і ліквідовують пожежу, яка повністю охопила приміщення 10 тисяч квадратних метрів. Відомо про загиблих і поранених. Якби ж Україна мала достатньо засобів ППО та сучасної бойової авіації, такі російські удари стали би просто неможливими. І саме тому ми звертаємось до всіх лідерів, пише президент, до всіх держав. Нам потрібне значне посилення протиповітряної оборони і достатньо можливостей знищувати російських терористів. Завдання, яке потрібно виконати, і можливо виконати тільки спільно зі світом. Щодня ми закликаємо світ. Дайте нам ППО. Врятуйте людей. Кожне неприйняте, неухвалене рішення про підтримку – це втрата наших людей. І зараз на ваших екранах ви бачите наслідки зухвалого ворожого удару, який прийшовся на Харків сьогодні. Харківщина страждає від ударів ворога щоденно. Ракетні обстріли, артилерійські обстріли кабами. Щоденно гинуть люди. На превеликий жаль, сьогодні сталося саме так. Про оперативну ситуацію зараз в місті давайте дізнаватись. Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури, з нами на зв'язку. Вітаємо вас. Пане Дмитре, вітаю. Наші вітання і щирі співчуття від нас. Чи можете поділитись деталями? Так, щодо обстрілу, було влучання авіаційним боєприпасом ОМПБ Д-30 по торгівельному центру на Салтівці. Внаслідок вибуху відбулася сильна пожежа, загорілися лакофарбові вироби, загорілася деревина, загорілася обшивка магазина, товари, які знаходилися всередині. Через що виник сильний їдкий дим, що за який окутав всю весь величезний торгівельний центр, внаслідок чого, на жаль, кількість загиблих і травмованих, вона, ймовірно, буде збільшуватись. Тобто, фактично, від самого вибуху постраждали люди, є загиблі. І ще сама пожежа, вона посилила наслідки цього воєнного злочину, і ми готуємось до дуже серйозних наслідків. За попередніми даними, вже зараз співробітниками ДСНС відбувається гасіння пожежі, витягнуто зсередини два тіла, один співробітник цього торгівельного центру. Він зазнав загибелі саме від удушення, а не від уламків цієї ракети. Знову ж таки, через їдкий дим і дуже сильну пожежу. Прокурорами зараз вилучено сервери з відеокамер цього торгівельного центру, оскільки необхідно буде з'ясувати, яка кількість людей знаходилася всередині. Зараз вже близько 10 заяв від родичів, знайомих щодо того, що їх близькі люди знаходилися в цьому торгівельному центрі, і вони зараз рахуються зниклими безвісті. Відбувається гасіння наслідків цієї пожежі. Дуже важливо, що ці сервери, які вилучені з відеокамер, вони допоможуть саме підрахувати кількість людей, яка була всередині, оскільки через дуже сильну пожежу ми розуміємо, що тіла будуть дуже сильно понівечені, можливо, від них не залишиться зовсім нічого. І наявність відео, що люди були в торгівельному центрі, буде підтвердженням того, що людина була там, і це дасть якесь розуміння картинки наслідків цього воєнного злочину. За фактом обстріл відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, порушення законів та звичаїв війни. Це така вже буденність, на превеликий жаль, сумна. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, станом на цю хвилину, чи вистачає елементарно людських рук, рятувальників, медиків, які можуть вчасно надавати допомогу? На місці зараз працюють відповідні служби і комунальні, які допомагають з постачанням води, і співробітники ДСНС, які займаються гасінням пожежі, ліквідацією наслідків. Дуже сильне загоряння, оскільки в цій частині
бокові торгівельного центру знаходилися лакофарбові вироби, і пожежа дуже сильна, можна сказати, за годину її сила не змінилася, і доволі сильна пожежа, яку видно з всіх частин міста. Навіть зараз я знаходжусь неподалеку від місця, де був обстріл, і я знаходжусь в тіні, але на зараз сонячно на вулиці. Тобто, якщо б не цей дим, який окутав половину Харкова, то настільки сильний дим, що навіть промені сонця, вони не доходять до землі. Місто зараз фактично в такому, незважаючи на світлий час, в темному стані знаходиться. Пане Дмитре, дозвольте уточнити, пожежа локалізована, чи вона об'єктивно локалізована межами торговельного центру? Зараз сусіднім будівлям нічого не загрожує. Здійснюється гасіння пожежі на території саме цього торгівельного центру. Збільшення об'єму території, які палають, не відбувається збільшення території пожежі, але все одно пожежа дуже сильна, і навіть підійти до епіцентру цього вибуху, цієї пожежі, дуже складно, оскільки дуже висока температура, і працюють співробітники десь на відповідних костюмах на місці. Пане Дмитре, оновлюється інформація, поки ми з вами говорили. По-перше, буквально кілька хвилин тому можна було отримати нові дані від мера Харкова. Що він каже? Приблизно 15 працівників гіпермаркету не виходять на зв'язок. І зафіксовано влучання двох кабів, двоє людей загинули, 24 людини травмовані. Всередині могли перебувати кілька сотень людей. Профільні служби, те, що ви сказали, вони на місці. Усім надається допомога. Ну і традиційно вже жодного військового об'єкту поряд. Так. Про це знову і знову нагадує Олег Сінігубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. Пане Дмитре, ми також повідомляли про те, що буквально кілька хвилин тому ще був один удар парк в Харкові. Можливо, у вас є інформація про цей приліт? Що ви знаєте, якщо вона у вас є? Ні, станом на зараз не готовий нічого сказати, оскільки тільки направляються профільні служби для огляду місця події і результатів цього обстрілу. Ще хочу додати, що щодо торгівельного центру, дійсно є велика загроза, як я казав на початку, великої кількості жертв, оскільки це дуже великий, один з найбільших торгівельних центрів міста, і декілька сотень людей знаходилися там в цей момент. Конкретно в цій частині, яка кількість була загинула після вибуху чи після початку пожежі, нема такого розуміння. Якась частина людей змогла евакуюватися, яка знаходилася в іншому боці торгівельного центру в момент вибуху, які не постраждали. Але все одно якась кількість була заблокована, і хтось загинув від самого вибуху, хтось від пожежі, яка виникла. Та, пане Дмитре, все вірно, тим паче, що сьогодні вихідний день, і, як правило, родини вибираються на закупи, тому що мають на цей час. Попри війну, люди продовжують своє життя, а ворог зухвало його відбирає. Ми дякуємо вам за те, що поділилися важливою, але дуже сумною інформацією. Нагадаємо, з нами на зв'язку був Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури, про ситуацію в Харкові станом на цю хвилину. І я хочу додати, ми з Костею, з командою, з редакцією стежимо за тим, що зараз відбувається в Харкові. І протягом ефіру будемо повертатися туди для того, щоб дізнаватися останні страшні новини і ділитися цією інформацією з вами.